Настільні ігри як альтернатива електронним гаджетам. Хтось знається на них ще з дитинства, дехто познайомився в час епідемії коронавірусу. Для багатьох людей настільні ігри є улюбленим родинним дозвіллям. От тільки майже всі вони зарубіжні. Налагодити виробництво в межах своєї країни криворіжцям допоміг грант. Це Михайло і Владислава. Відтепер вони – підприємці. Близько 100 тисяч гривень, які вони отримали на відкриття власної справи, допомогли придбати обладнання для виготовлення настільних ігор та створити креативну майстерню «Енігма». Завдяки грантовим коштам я змогла придбати фрезерний станок з ЧПУ-технологією. Коли я її повністю опаную, я зможу розширити свій асортимент виробами із дерева. Також ми плануємо залучати художників, які будуть робити кастомні фігурки для нас, кастомні коробки для упакування ігор, також робити аксесуари для ігор із фанери. Я дуже вдячна нашій міській владі за те, що вона шукає можливості для криворіжців втілювати свої мрії навіть під час війни. Від ідеї до комерційного успіху. Енігма розробляє власні ігри з нуля, а також модифікує світові зразки настолок, адаптуючи їх під українського споживача. За унікальність продукту відповідальний Михайло. Ми робимо ігри під замовлення. Тобто, якщо люди хочуть щось своє, якщо людина приходить до нам і цієї гри навіть ще не існує, ми її можемо зробити. Тому що наш девіз – це ми зробимо будь-яку гру. Якщо, наприклад, людини є тільки якась ідея, в неї немає ні ілюстрацій, ні матеріалів, ми також можемо цю гру розробити. Вже встигли протестити на практиці гру «Еволюція» учні Криворізького природничо-наукового ліцею. Відгуки схвальні. Діти розповідають, грають в еволюцію не тільки під час повітряної тривоги в укритті, а й вдома. За малим та середнім бізнесом – майбутнє творчих видів діяльності. Так вважають у місті та всіляко підтримують підприємців у прагненні розвиватися. Звичайно, економіка Кривбасу, основа економіки Кривбасу – це гірничо-металургійний комплекс. Але ми розвиваємо і креативні індустрії. В нашому місті дуже багато талановитих людей. Це диверсифікація економіки. Це і нові робочі місця, і можливість для людей гроші заробити. І це дуже важливо, особливо під час війни. Нині в розробці команди понад півсотні настільних ігор. Хлопці і дівчата вірять, що незабаром в кожному куточку країни їхня продукція буде впізнаваною. А в майбутньому про ігри криворізького виробника дізнаються і за кордоном. Це новий цікавий напрямок для бізнесу в Україні. Це оригінальна ідея, яку ми можемо втілити. І я дуже вдячна, що ми можемо розпочати культуру ігор саме із Кривого Рогу завдяки нашій місцевій владі. Далі буде. Юлія Вітряк, Денис Захаров. Цей день.